Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. Депутати обласної ради проголосували за пропозиції до проєкту поділу Тернопільщини на об'єднані територіальні громади. Вони закликали голову облдержадміністрації Ігоря Сополя не підписувати рішення, які порушують право громад на добровільне об'єднання. За це проголосували 43 депутати із 48 присутніх. Проти не голосував ніхто. Проєкт рішення зачитує голова обласної ради Віктор Овчарук. Звернути увагу голови Тернопільської обласної державної адміністрації Ігоря Михайловича на недопустимість порушення закону, вимог закону України про добровільне об'єднання територіальних громад при розробленні та внесенні на розгляд Кабінету міністрів України проєкту перспективного плану формування територій громад Тернопільської області. Друге. Зобов'язати голову Тернопільської обласної державної адміністрації забезпечити дотримання вимог частини 3 статті 11 Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад при поданні проєкту перспективного плану формування територіальних громад Тернопільської області на розгляд Кабінету міністрів. Не допустити внесення до Кабінету міністрів України проєкту перспективного плану формування територій громад Тернопільської області без розгляду і схвалення Тернопільською обласною радою. Підтримуємо, колеги. За 43 рішення прийнято. До сесійного залу із плакатами жителі села Петриків не хочуть приєднуватися до Тернополя. Прийшли представники Петриківської громади. Голова Петриківської сільради Володимир Корор розповів про те, чому приїхали люди. Шановні колеги, до нас попав і не прийшли про те, щоб зберегти той статус об'єднаної громади. Дякую. І недавно ми знаємо, що село Петриків стає об'єднаною територіальною громадою, чиїм з розчерком пера викинули. Багато жителів села Петриків продали свої квартири в місті Тернополі і купили в нас земельні ділянки, побудувалися, щоб жити в приміському селі. Тому ми вже не просимо, розумієте, ми вимагаємо дати нам можливість скористатися своїм конституційним правом про добровільне об'єднання територіальної громади, а саме Острівської громади. І побачите, що цією громадою ще будете гордитися. Є також жителі Трибухівців, вони не хочуть приєднуватися до Бучицької громади. Про це повідомив голова Трибухівської громади Олег Ковдрин. Наша громада спроможна є, вона визнана спроможною. Так, згідно перспективного плану, який був затверджений Кабінетом міністрів, вона сформована. Ну, я рахую, що громада має право на існування і так не можна поступати, не порадившись з людьми, прийняти таке рішення, щоб примусово доєднати до Бучицької громади. І більше про це ми розповімо вам у наступному випуску новини о 17 годині. Поблизу села Максимівка з Бариського району вантажний потяг наїхав на 63-річну жінку. Про це розповів оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Богдан Гуменяк. За його словами, це сталося вчора близько 21-ї години. Від отриманих травм жінка померла до приїзду лікарів, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. Машиніст потяга розповів поліцейським, що через туман побачив силует жінки, яка стояла на колії занадто пізно, почав гальмувати, але зіткнення відбулося. Про це відомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, поліцейські з'ясовують обставини події. На місці аварії також працюють наші кореспонденти. Тож більше про це дивіться о 17-й годині. До цього оновлення шукаєте на нашому сайті або фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». О 16-й годині в Тернопільському міськрайонному суді відбудеться перше судове засідання щодо вбивства тернополянки Тетяни Подвашецької. Обвинувачений 25-річний тернополянин Андрій Горбатюк. Нагадаю, 19 листопада суд прийняв рішення тримати під вартою Андрія Горбатюка до 17 січня 2020 року без права внесення застави. Тоді його адвокати Петро Грода і Тарас Боднарчук клопотали про цілодобовий домашній арешт. За результатами стаціонарної психолого-психіатричної експертизи хлопця визнали усудним. Повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, Андрія Горбатюка можуть засудити від 10 до 15 років або ув'язнити довічно. Андрію Горбатюку інкримінують четвертий пункт другої частини 115 статті Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. 27-річну Тетяну Подвашецьку убили в ніч з 15 на 16 квітня на тілі загиблої. Судово-медичний експерт виявив понад 50 колото-ріжучих ран. Вона
Вона померла від втрати крові після вбивства. Хлопець втік. Затримали його 17 квітня і наступного дня суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. 15-річного Віктора Груб'яка із села Золота Слобода Козівського району не знайшли. Його шукають 7-й день. Хлопець зник у ніч із 21 на 22 листопада. Сьогодні розшукують його у лісах і чагарниках біля сіл Золота Слобода і Вівся Козівського району. Вчора Віктора шукали у полях від Козови до Золотої Слободи. Рятувальники, поліцейські та кінологи пройшли близько 10 кілометрів і обстежили ставок поблизу Козови, повідомив чергове управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Богдан Гуменяк. Нагадаю, востаннє Віктор Груб'як розмовляв із матір'ю пів на першу ночі 22 листопада. Потім зв'язку із хлопцем не було, розповіла його мати Оксана Груб'як. Ріст Віктора Груб'яка 150 сантиметрів, русяве волосся, він був одягнений у темні спортивні штани, вишневу куртку і безрукавку, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. У ці хвилини в Кременці триває туристичний форум «Тернопілля». У ньому беруть участь 155 учасників із Миколаєва, Києва, Херсона, Одеси, Харкова, Дніпра, Чернігова, Івано-Франківська, Львова і Тернополя. Це другий день форуму. Ми очікуємо всіх о 12-й годині на реєстрацію, і там знову ж таки будуть цікаві секції. Міжнародна співпраця, в кого можна дістати гроші, як написати правильно грант, як з ким спілкуватися. Сільський зелений туризм. Якщо ми не маємо можливості побудувати великі комплекси, ми заохочуємо сільський зелений туризм до розвитку, щоб, скажімо, люди мали якийсь заробіток. І однозначно, що всі лізуть в інтернет, всі хочуть подивитися, всім цікаво, що таке Фейсбук, що таке Інстаграм. Ми розповідаємо, як наповнюється контент, чим наповнюється. Це контент і куди потрібно ставити ці матеріали, щоб вони мали позитивний результат. Нагадаю, захід розпочався вчора в Українському домі «Перемога». Його організували на двох локаціях – це виставковий зал і дискусійна платформа. Фінансують захід із фондів програм розвитку туризму в області і міжнародного співробітництва, із міського бюджету та міського туристично-інформаційного центру – це 40 тисяч гривень. Перший туристичний форум «Тернопілля» в обласному центрі відбувся 28 листопада 2018-го, розповів Ростислав Яцьків. І далі про спорт. Сьогодні в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 розпочався відкритий чемпіонат Тернополя зі спортивної гімнастики серед дівчат. Участь у ньому беруть команди із Червонограда, Львова, Хмельницького і Одеси. Загалом 72 спортсмени 2012 року народження і старші, повідомила головний суддя цих змагань Ірина Гейна. Чемпіонат стартував о 10-й годині. Першого дня бере участь 9 команд. Діти сьогодні змагаються у багатоборстві. Виконують почергово гімнастичні вправи на 4 приладах – брусі, колоді, вільні вправи і опорний стрибок. Сьогодні працюють діти від 3-го дорослого до майстрів спорту. Вони роблять програму, яка затверджена Міжнародною федерацією гімнастики ФІШ і Федерацією гімнастики України. Перша вправа на брусі. Її виконує 9-річна Каріна Комаренець. Вона виконала вправу на 10,3 балів з 14. Для мене було смакла, але я зробила невідмінно. 8-річна Аліна Середа з Одеси каже, що гімнастикою займається 2 роки. Для неї це друге змагання. Дівчина виконує вільну вправу. За це вона отримала 11,5 балів. Я робила ранатляк і переворот на 1 на 2. Для мене було важче робити під музику. Я дуже уважно слухала музику і попадала. Це опорний стрибок. Кожний учасник має 2 спроби по 1 стрибку, каже суддя змагань Ніна Струкова. Кожен стрибок має вже свою певну базову оцінку. І ми оцінюємо фазу польоту до коня, на коні, після коня та приземлення. За це йдуть збавки. Один суддя оцінює збавки, другий вираховує базу. Тоді база додається до збавок, збавки рахуються з 10 балів, і ми отримуємо оцінку. Вправу на колоді виконують також на оцінку. Кожний учасник має виконати 6-8 елементів. 8-річна Вероніка Чорна отримує за цю вправу 11,3 бала. Найскладніше мені було робити сальто, бо я не завжди в мене воно виходить від перешку робити. Змагання сьогодні триватимуть до 17-ї години. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Директор Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 імені Юрія Горайського, організатор змагань Андрій Рибак, розповідає, що із 72 зареєстрованих учасників 35 тернопільські спортсмени, змагання триватимуть 2 дні. Відкритий чемпіонат Тернополя зі спортивної гімнастики серед дівчат проходить в 10-те. І щойно в Тернополі загорілось приміщення Укрпошти поблизу залізничного вокзалу. Про це нам повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, наразі вогонь ліквідовує одна бригада рятувальників. Також на місці події працюють наші кореспонденти. Тож більше про це ми повідомимо вам о 17-й годині. Також оперативне оновлення шукайте на нашому сайті або ж в фейсбук-сторінці UA Тернопіль. І на цьому у мене все. Більше дивіться у випуску новин о 17-й годині. До цього шукайте інформацію про події в області на нашому сайті або ж Facebook-сторінці. Залишайтеся із Суспільним.